співзасновником компанії Coffee Lab Roasters. Відповідно, хто ми такі, чим ми займаємося. Щоб ви розуміли, для початку, буквально декілька років тому, кава для мене був самий звичайний продукт, нічого особливого. Я не нехтував ні трибудному, ні сублімовному, нічого такого. Тобто для мене це була нормальна кава. Благо, той момент для мене, мої партнери були більш досвідченими в цьому питанні, скажімо так, і змогли мене скоригувати десь на правильний шлях. 4 роки тому, десь приблизно цей час, це також був червень, у нас почалась розмова про обсмажку. Відповідно, ми думали, що це зробити, як зробити. Посмажили нашу першу каву ми 13 листопада. Пам'ятаю цей день, як сьогодні, 13 листопада, п'ятниця. Тобто, хто вірить в якісь повір'я, розумієте, що це нас означало. Починати було важко. Дуже багато проблем, про них я сьогодні розказувати не буду, більше розказувати вам про історію кави. Історія нашої компанії. На початку ми продавали в місяць десь приблизно 30-40 кг кави. За перший квартал ми реалізували десь 200 кг кави. Ну, на сьогоднішній день ми реалізовуємо більше 4 тонн кави в місяць по Івано-Франківську, Західному регіоні і в цілому по Україні. Відповідно, про каву. Для мене вся кава починається, по факту, вся культура кави починається з того моменту, де кава росте. Тобто весь той шлях, який вона проходить до того, коли вона потрапить в нашу чашку, і ми відчуємо цей прекрасний напій. Відповідно, зараз ми бачимо на екрані так званий кавовий пояс. Це близько 50 країн, де кава вирощується. Чому для мене все починається з цієї історії? Щоб ви розуміли, одного разу ми провели навчання для бариста, ну і, скажімо так, особо не звертаючи увагу на те, що ми йому розказуємо, він так нехтує цим, і потім каже, ну, от реально, ви хочете заморочуватися цими дрібницями, це ж не так суттєво. Коли ми йому пояснили, який шлях проходить цей продукт, яку цінність він несе, і скільки сили прикладено для того, щоб він прийшов до нього от таким, якісним, готовим для того, щоб його приготували, людина поставила цього зовсім по-іншому. І, скажімо так, навчання пройшло успішно. Відповідно, для початку про саму каву. Що таке кава? По факту, кава – це є ягода. Як вишня, для прикладу. Те, що ми звикли називати кавою, це є зернятко цієї якраз вишні. Відповідно, в самій каві зовнішньо у нас іде м'якоть, а всередньо у нас іде кава. Кава поділяється на два види. Скажімо навіть не так, два основні види кави. Це буде кофі арабіка і кофі канефора. Тобто арабіка та робуста. В чому їхня особливість? Арабіка проростає високо, дуже високо. Робуста проростає набагато нижче. Якщо розмовляти про арабіку, уявіть собі, наприклад, щоб було простіше, яблука. Уявіть собі яблука. Ми знаємо такі сорти, як, наприклад, Макінтош, Принц Руперт, Принц Альберт і так далі. Тобто сортове хороше яблуко. Сортове хороше яблуко – це у нас іде арабіка якраз. В чому ще є особливість? Вміст кофеїну в арабіці є набагато нижчим. Це спричинено тим, що арабіка проростає набагато вище. Кофеїн – це природній токсин, який захищає дерево кави від шкідників. Відповідно, робуста проростає нижче, там шкідників більше. Відповідно, ми маємо більше вміст кофеїну. Існує два способи збирання кави. Це може бути механічний спосіб, і це може бути ручний спосіб. Якщо ми будемо розмовляти про ту каву, яка проростає низько, звичайно, що там використовується механіка в основному. Якщо ми будемо розмовляти про ту каву, що росте високо, просто фізично техніка не може добратися, того її збирають вручну. Уявіть собі, що був якийсь більш наглядний приклад, людина просинається в 4-й ранку і піднімається на говерло з корзиною в руках. Вона збирає там ягоди кави вручну, а потім спускається з цією ж повною корзиною вниз. Після того, коли вона спускається вниз, цю каву далі, знову ж таки, ручним методом в основному доставляють до певних, скажімо так, баз зберігання, патіо, де її починають, продовжують її обробку. Існує два основні види обробки. Це в нас буде сухий спосіб і митий. Що таке сухий спосіб? Каву розстилають на підлозі, вона висушується сонячним промінням, періодично її обертають. Після того, коли вона висушиться, з неї знімають цю м'якоть, і ми отримуємо кавову кісточку. Другий спосіб, він є набагато більш трудомістким, і він не всюди є можливий. Другий спосіб – це якраз митий спосіб обробки. Щоб ви розуміли, оцей кавовий пояс в багатьох цих країнах є великі проблеми з водою. Того не всюди є можливість використовувати митий спосіб. В той же самий час митий спосіб виступає, скажімо так, на рівень якісніше. Чому? Коли ми обробляємо каву митим способом, ми виділяємо дефективні зерна. Тобто зерна, які до кінця не дозріли, або зерна, які мають, наприклад, якогось роду дефекти. Вони, по факту, грубо кажучи, просто спливають. Відповідно, ми отримуємо якісніший, кращий, більш багатогранний продукт, який при подальшій переробці-обробці ми можемо розкрити набагато краще. Після того, як кава у нас обробилась, її фасують специфічні мішки, думаю, ви колись таки бачили, і відповідно далі їх переміщають в ангари для зберігання. З цих ангарів для зберігання вони переміщаються у величезні кавові біржі. Для прикладу, це може бути Nordic Approach, Listen Buster і Inter-American Coffee. Inter-American Coffee, так. Після цього ці компанії, відповідно, далі продають каву меншим біржам, вже, для прикладу, українським.
Вони першими доставляються в порти України, і відповідно далі вже доставляються до менших обсмажок, які вже далі працюють з цією кавою. Для прикладу, українські компанії це Кофітон, Кофімакс. Яка роль цих компаній? Щоб ви розуміли, для прикладу, середньостатистична маленька обсмажка не в стані сама купити каву на плантації. Чому? Нам необхідно купити контейнер кави, який може мати 15, 18, 20 тонн. Ви розумієте, який це десь приблизно фінансовий ресурс. Окрім того, є величезна складна проблема з бюрократією. Тобто ці всі імпорти, реєстрації і так далі. Того набагато простіше купити вже цю каву в Україні, на нашій біржі. Після того, як цю каву відповідно стало в Україну, її купляють вже відповідно обсмажчики, для прикладу по Україні, коли ми розмовляємо про неї. Після того, коли кава потрапляє на обсмажку, відповідно її обсмажують. Обсмажування – це доволі складний процес. Він складається з дуже багатьох факторів, які не повинен врахувати спеціаліст, для того, щоб правильно розкрити зерно. Щоб ви розуміли, як це все проходить. При тому, в процесі обсмажування нас цікавить атмосферний тиск, щільність зерна, вологість зерна, якість палива і тип палива, яким ми будемо розігрівати наше обладнання, яке називається ростер. Обладнання для обсмажки кави називається ростер. Окрім того всього, ту каву, яку ви випили сьогодні в часті, нам сподобалось, ви хочете випити її в часті і через тиждень. Тобто обсмажчик повинен кожного разу ідентично відтворити той процес, який в нас був закладений з самого початку. Після того, коли ми обсмажили каву, проходить процес капінгу. Що таке капінг? Його основне завдання, покликане тому, по факту, це і дегустація, якщо просто сказати. Він заключається в тому, щоб, скажімо так, фахівці, професіонали могли визначити смакові дескриптори. Смакові дескриптори – це у нас іде смакові властивості кави. Смакові властивості і ароматні властивості. І визначити, чи є дефекти. Якщо ми бачимо, що з нашим зерном все в порядку, тоді ми рухаємось далі. Далі нас чекає процес фасування. Це є, по факту, набагато простіший процес, і тут вже немає аж таких складностей. Які вимоги до цього процесу? Основна вимога йде до упаковки, в яку кава якраз поміщається. Ця упаковка обов'язково повинна бути з харчового матеріалу, яка підлягає харчовій продукції. Окрім того, вона повинна бути герметично закритою, вона повинна не пропускати сонячне світло. І якщо ми будемо розмовляти про зернову каву, там обов'язково повинен бути клапан. Клапан, який випускає повітря і дає можливість каві дегазувати, але який не впускає повітря. Чи то, що кава по своїй природі є абсорбентом, вона буде впитувати такий запах, який є навколо неї. Відповідно, що вона не порталась, нам необхідний цей клапан. Рухаємось далі. Ми з вами порозмовляли про деякі речі, і зараз, щоб ви розуміли, я думаю, що багато хто бачив упаковку кави. І на ній є багато незрозумілих речей, які ми не розуміємо, що означає. Для прикладу, ми бачимо зараз перед собою упаковку. Ми бачимо написано Танзанія. Це не є якісь назви, які хтось вигадує. Тобто ми не вигадуємо цю назву. Танзанія – це країна, тобто це країна походження. Нижче ми бачимо контур цієї країни, так? Далі в нас йдуть букви АА. АА – це є розмір зерна, так званий скрін. Зерно може бути, тобто, наприклад, там розміру 16, 17, 18 і пішло-поїхало. І так само будуть йти на скрини А, АА, АБ. Відповідно, ми бачимо вже країну, розмір і далі регіон проростання – Anguilla Estate. Трішечки нижче ми бачимо якраз ці смакові властивості. Наприклад, в даному конкретному варіанті, коли ми розмовляємо про Танзанію, ми маємо румбамбар, карамель і солодкі сушені сливи. Ну і в нашому варіанті, звичайно, що любов. Трішки нижче ми бачимо, що це був натуральний спосіб обробки. Тобто це кава, яка була висушена під сонячним промінням. Розумієте? Зліва в нас написано фільтр роуст. Фільтр роуст у нас означає тип обсмажки, під що ця кава обсмажена. Під кожен вид приготування кави обсмажка її буде відрізнятися. В основному це буде, звичайно, що фільтр роуст і еспресо роуст. Залежно від того, що ми хочемо очікувати результатів. Так як обіцяли, сьогодні ви знаєте, що таке еспресо, і ви більше не будете називати експресо. Еспресо походить з італійського слова пресо, тобто це означає вичавлений. Що це означає? Це кава, яка під високим тиском, з неї вичавлюється по факту її екстракт. Еспресо має всього лише навсього 30 мл по стандарту приблизно. Звичайно, що там може бути відхилення пари мілітрів, це не є не критично. Щоб ви розуміли, часто ходить така думка в народі, що еспресо дуже міцне, я його вип'ю, спати не буду. В еспресо не має високого місця кофеїну. Він по факту приблизно такий, як і в будь-якому іншому напої. Кофеїн виділяється з кави в залежності від того, скільки часу вона буде взаємодіяти з водою. Тобто, якщо ми пролиємо 30 мл, по кофеїну все окей. Якщо ми пролиємо через цю кавову таблетку 100 мл, кофеїну буде багато. Ви бачите цей весь довгий шлях, який пройшла кава. І повірте, я його дуже сильно зменшив. Я його дуже сильно спростив і зменшив.
Для чого вам це показую? Просто хочу, щоб ви розуміли, яку реальну цінність несе ота маленька чашечка, яку ви п'єте зранку, наприклад, чи обід, чи вечором. Щоб ви просто розуміли, скільки труда було до неї докладено. Після цього всього шляху останнім нашим етапом виходить, коли кава потрапляє до нас додому, в офіс або в кав'ярню. Якраз на цьому етапі вже заключний момент. Тут працює бариста або працюєте ви. Які фактори будуть впливати на ту каву, що ви готуєте вдома? Буде впливати, звичайно, що якість помолу, під кожен тип приготування буде і та інший помол. Буде впливати якість тієї води, яку ви використовуєте, принцип, який ви використовуєте для того, щоб цю каву приготувати, і температура води. Оце якісь такі основні фактори, які будуть впливати. Далі хотів би, напевно, що розказати про те, яким чином наша компанія у цій кавовій культурі розуміла себе. Щоб ви розуміли, це все, що я вам зараз розказую, це не прийшло до мене за один день. Я зрозумів, це теж за якийсь довгий період часу. Як я раніше розказував, ми теж поступово росли. Відповідно, там 13 листопада 2015 року ми перший раз обсмажили каву. Пропрацювавши певний період часу, ми зрозуміли, що хороша кава неможлива без хорошого обладнання. Обладнання повинно обслуговуватись. Для того, щоб ми могли забезпечити цей процес, відповідно був відкритий сервіс по обладнанню кави. Рухаючись далі, ми зрозуміли, що от дійсно тим останнім етапом, до якого кава підходить, це коли її готує вже хтось. Відповідно, якщо ми розуміємо про заклади, це є бариста, який її готує. Не може людина, скажімо так, без достатнього фаху видати з цього продукту той максимум, видати те, що в ньому було задумано з самого початку, тобто зварити її правильно. Відповідно, ми відкрили школу бариста. Потім, як бачите, у нас був такий майже двохрічний простой в якихось інноваціях. Буквально недавно ми задалися питанням тим, що каву мало хто досліджує. Її досліджують за кордоном, про це розмовляють там, чомусь тут цього немає. І в квітні місяці цього року ми відкрили дослідницький центр по дослідженню кави. Це маленька частинка того, що кава корисно несе для нас. Я думаю, що всі знають про те, що кава фокусує вашу увагу, дає вам приплив енергії, збільшує настрій, вона смачна попри це все. Окрім цього, це маленька все лише часточка того, чого корисно несе собі кава. Ми би хотіли досліджувати то, що ще вона має в собі корисного. Бо це реально дуже багатогранний продукт. Я надію, що після цієї такої невеличкої промови ви для себе оціните якось під іншим поглядом, зрозумієте для себе більше. Можливо, це нас наштовхне на якусь думку про те, що і за іншими продуктами на ринку стоїть доволі нелегкий шлях. А які є погані властивості кави? Кава, як і будь-який інший продукт, хороша і корисна в міру. Для прикладу, коли ви візьмете з'їсти одну мандаринку, це круто, там вітамін С і так далі, це дуже класно. Якщо ви з'їсти 2 кг мандарин, я думаю, що ви прекрасно розумієте, що з вами буде наступний день чи там через день. Так само і з кавою. Каву можна вживати вагітним жінкам. Просто 1-2 чашки в день. Організм кожної людини розщепляє кофеїн по-різному. Ті люди, які розщепляють кофеїн погано, тобто якщо, наприклад, людина випиває чашку кави, вона відчуває якесь прискорене серцебиття, відчуття тривоги, він її організм розщепляє кофеїн погано. Тобто цій людині необхідно обмежити себе в якійсь кількості кави. Якщо ж вона настільки любить ці напій, не може цього зробити, тоді можна спокійно задовольнити своє бажання кавою без кофеїну і так званої декофінатою. Я хотіла запитати, якщо у кави так багато хороших властивостей, типу, що фокусується увага краще та подібне, чому вона може бути шкідливою для дітей, і чому батьки дуже часто кажуть, що на серце дуже сильно впливає? Треба розуміти те, що організм дитини він є ще до кінця не сформований. Так само, як кава має плюси, так само кава буде мати мінуси. Оскільки організм дитини не сформований, в неї виділяються гормони росту. Для прикладу, ну, окей, теж доказаний факт. Розмовляємо про жінок. Не у сформованому організмі жінки при частому вживанні кави, тобто я маю на увазі там не 2-3 чашки в день, а коли будемо бути там 7-8 і більше чашок в день, кава впливає на гормон росту, який відповідає за жіночі груди. Відповідно, вона може повпливати на те, що груди у жінки, скажімо так, не були б того розміру, якого могли бути. Окей, про кавові напої. Якщо можна, я тут трошечки довше скажу про такий напій, як американо. Думаю, що всі знають, що таке американо. Щоб ви розуміли, що таке американо, це коли ви зварили вдома дуже смачний борщ або бульйон, а потім так подивились, мені його замало, я долив лише 3 літри води. Оце американо. Тобто ви зварили смачне еспресо і долили туди ще там 90 мл води, знаєте. Звідки пішов ось цей напій, так далі не буду на цьому затримуватися, це реально буде довго. Мої, скажімо так, фаворити. В першому місці в мене, напевно, що обов'язково буде фільтр кава. Фільтр кава – це то саме по факту американо, але приготовлене правильно. Але в ньому високий міст кофеїну. Дуже ніжний, легенький смак, але високий міст кофеїну. Через те, що фільтр кава вариться довго. Тобто кава довго взаємодіє з водою, виділяється більше кофеїну. Далі, я вживаю каву доволі багато, як ви розумієте, того
я люблю міцнішу каву, того в моєму варіанті, напевно, що це буде флат-вайт. Флат-вайт це у нас де повільний еспресо і молоко. І, звичайно, що капучино, і якщо ми дегустуємо каву, тобто, якщо я хочу відчути смак кави, зрозуміти, чи нам мені підходить, чи не підходить, це буде еспресо. Там воно саме концентроване, тобто це такий екстракт. Чи є знову буде закордон, і, можливо, для обмінок досвіду, побачила ви як обсмажені, чи як від самого початку нашої роботи ми зрозуміли те, що без навчання нічого не буде, ми далі не підемо. Для початку розкажу, напевно, про тих, хто приїжджав до нас. До нас приїжджали майстри з України, звичайно, що з різних обсмажок, Білорусія, Росія, Бельгія. Ось от ті країни, скажімо так, що приїжджали до нас. Наш обсмажчик проходив навчання ще у багатьох місцях, навіть ще до того, як він працював у нас. Тобто він вчився ще це до цього процесу. Ми самі зараз вже навіть дозволяємо собі зробити такі речі, як проводити навчання по обсмажці. Буквально десь місяці три тому до нас приїжджали навчатися обсмажки з Сполучених Штатів Америки. Того вважаю, що ми десь йдемо на правильному шляху. У мене є два запитання насправді. Перше, де ви коштували найсмачніше в житті каву, а друге, на які стандарти якості ви звертаєте увагу і чи працювали ви з органічною кавою саме? Органічною? Органічною сертифікованою. Де я коштував смачну каву? Я скажу відвертим, ну, само собою я коштував смачну каву у нас. Попри це все, я коштував смачну каву у львівських кав'ярнях, у київських кав'ярнях, в Україні ця сфера дуже розвинута на даний момент, я б сказав. І є куди ще рости дуже багато, але вона розвинута. У нас є люди, які вміють правильно обжарити, у нас є люди, які вміють правильно приготувати. Відповідно, я не можу сказати, що кава наша найкраща. У нас в Україні є реально дуже багато достойних обсмажчиків, дуже багато достойних обсмажок. Якщо там треба їх перераховувати їхній ряд, ну там реально дуже багато. В чому суть свіжої обсмажки кави? Щоб ви розуміли, для прикладу, візьмемо щось простіше, візьмемо знову ж таки то саме м'ясо. Ми пожарили стейк сьогодні і з'їли його, з ним все класно. Ми посмажили стейк сьогодні, поставили його в холодильник і з'їли його через 3 дні. Він нормальний, він придатний до виконання, до того, щоб його споживати, але смак його вже не той. Так само у нас іде з кавою. Ми обсмажили її сьогодні, і вона тримає свою ці пікові властивості десь в районі місяця часу, а потім поступово вони починають спадати. Тобто її можна варити і через рік, але вона вже не буде такою смачною і насиченою.